Тарас Шумський – один з випускників Тернопільської музичної школи. Ним пишаються і батьки, і викладачі. Юнак з дитинства захоплюється грою на скрипці. Серйозні наміри займатися музикою підтверджують численні нагороди та гран-прі. Я останні 5 років брав гран-прі на обласних конкурсах. Ще на український не їздив, але наступний рік поїду і, може, і навіть на міжнародні буду старатися виграти. Зіграв юний музикант і спеціально для глядачів нашого каналу. У першій музичній школі учень може вибрати будь-який інструмент. Головне, щоб він був до душі, розповідає директор Надія Семчишин. Найчастіше діти обирають піаніно, гітару, скрипку. За останні роки більше охочих освоїти гру на бандурі. На 17 інструментах ми дітей вчимо, різнобарвних інструментів. Так що вибір є великий, тим більше зараз на 3 числа вже починаються вступні іспити. І дуже маємо надію, що прийдуть знову гарні до нас дітки. Для Надії Семчишин цьогорічний випуск – 11-й. За плечима більш як 5 000 випускників. Чимало з них стали відомими не тільки на Тернопільщині, а й в Україні. Пишаються талановитими дітьми і батьки та рідні. У день вручення свідоцтв в концертному залі Українського дому «Перемога» – аншлаг.